Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з аукціону Violity. Тут таке пошкодження, на пошті я зразу не замітив, так що претензій вже виставити нема до кого. От на даному аукціоні багато цікавих речей можна придбати, як від ставки 1 гривні, так і вище. Даний аукціон стартував з 1 гривні. Вибив я свою ставку і виграв. Так що рекомендую даний аукціон для вас. Ось так у нас там все запаковано, пакували на новій пошті. Як завжди, добре, що тут було так і не пошкоджувався наш товар. Поклавити на пакетику. Ось. Зараз на хвилинку вимкнеся, я звільню від скотча. І так, я звільнив перший пакет від скотчу. Ось у нас другий пакет від скотчу. Так що, опять невелика пауза, вимкнеся, коли я вже розмотав. Так, мої дорогі друзі, відвоював я пакет, що це у нас звичайні бумажки і сам лот, я бачу, тарбаники на зубі. Ось так все упаковано. Ну, зараз буде разом з вами дивитися, що ж у нас тут є. Вон, монетки вже випадають, упаковано так собі. Ось. Все випадає, все вивалюється, марки вивалюються, все вивалюється. Отак якось запаковано все. І вже не можна було запакувати по-іншому. О, не знаю. Так, що у нас тут? Різні марки. Да, марки так, звісно, зберігати. Це їх буде окреме відео з марками. Знімемо і подивимось, бо. Ну, такі ось речі можна придбати на аукціоні Violity. За скільки придбав, посилання можна буде перейти, передивитися. От різні марки на різну тему. Ось. Так, якийсь жетончик. Кстати, я такий один жетончик продав дуже дорого. Так що також буде цікаво. Так, альбом у нас, в принципі, без монеток. Відлажимо його. Все випадають у нас монетки. Попадають. Так от. Негарно запаковано. Ось. Що у нас тут? Ще одна бона. Тобто марка. Бона. Нічого не цікаво. Ось чому я придбав даний лот. В принципі, за українську ходячку, було цікаво подивитися. Коли в мене відео з розбором даними монетами, ну, раді цікавості я перевірю, що та людина тут, дана людина, яка подала мені лот, що вона тут відклала. Багато таких монет, по 2 копійки. Буде цікаво їх перебирати, подивитися. Ось. Ну, бачите, все таке було навалено. Так що, одна гривньовий є. Є такі ж ювілейні. Ну, разом з вами потрапимо відео більш детальною розпаковкою. Ось. Ось такі ось 20-копійкові. Цікаво, потім подивимось. Так, ще у нас тут попадаються марки різні. Ось. Бони. Є і заламіновані бони. Тигринова бона. Цікавість, звісно, вона м'яка. О, це якась наш ніштячок. Так, ось така ось бона заламінована, не знаю, чи вона щось коштує в ламінованому вигляді. Ось така ось шикарна бона, пластикова, піде до мене в колекцію. Ось тут теж всякі різні бони. Ось така ось бона заламінована. Ось така ось заламінована бона, доволі така в непоганому стані. Цікаво. Що у нас тут ще є заламіновано? Ось така ось бона 100 рублів. Оригінал, не знаю. Ох, куча всяких бонів. Ось така ось бона. Ну, ось така ось куча бонів. Звісно, складінок взагалі просто. Перший раз мені так трапляється. Сам по колесі, да, добре.
якісь ювілейні гривні, ювілейні рублі. От різні мілочовка, ось така ось цікава. Цікаві монети 20 злотих, ну, у мене вже така є. Ось 1 рубль старого. Образця 25. Каус банки Ніагара, так, 1 рубль, 5 купонів, 200 тисяч, білоруські, ось такий ось цікавий бон, правда, стан такий пошарпаний, стан такий собі, можна сказати, в принципі, не колекціонний, не колекційний стан, ось це більш-менш, це теж така цікава. Ось такі ось бони. Це 2002 Бронта. Ось потім. Потім більш детальніше переберу. І в інших відео вам покажу. Ось такі ось лоти можна придбати на аукціоні Violet, Мега лот. Ще раз нагадую, ссылка в посиланні. Перейти, передивитися, скільки ж я його придбав. Бони, як ви бачите, в принципі, в не в такому колекційному стані. Ну, не дивно, що людина так мені прислала цей лот навалом. Це перепутку, перемішку. Ось. Топорінто. Зараз стрічка. Ось ще одна така домінована. 40 рублів. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо такою бистренькою розпаковкою. Ось. Потім разом з вами переберу. Зніму окреме відео, що скільки котер один попався. Ось скільки що коштує. Буде щось цікаве, вам покажу в наступних наших відео. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися. Мене дуже багато. Дивіться і мене. Буде що подивитися, сподіваюся. Щось залишу собі, щось йде на продаж. Це, мабуть, якась сувенірка. Все, всім дякую, до побачення.